Будемо готувати чахабілі. Давай все ж таки поговоримо про громадську організацію «Рух змін». Пройшов реабілітацію, треба людині знайти себе. Треба просто стукатись, просити допомоги, підтримки. Тому що ми створюємо хелтер, це прихисток. Ми одні з перших, які з VCK зайшли в Бучу, які далі поїхали на Бородянку, надавали допомогу психологічну, годували. І потім бачиш результат, да, ти готовий йти далі. Так, шеф. Так, шеф. Андрій, вітаю тебе на волонтерській кухні. Вітаю. Дякую, що ти сьогодні разом з нами. Що будемо готувати? Будемо готувати чахабілі з курятини, зелень, лук, помідори. Перед початком нашого готування я хочу тобі віддати твій інструмент, з яким ти сьогодні будеш працювати. Це обов'язковий інструмент кухаря, трішечки персональний. Чудово, я дуже його чекав. Тримай, це тобі. Дуже дякую. Починаємо маринувати курку. Так, Давай сюди, будемо розділяти її на багато давай. Нам треба, порцій. да, 3 підноси. Розділимо зараз. Да. Скажи мені, будь ласка, це твоя улюблена страва? Чому саме таку страву ти вибрав сьогодні? Полюбляю грузинську кухню. З початку війни, знаєш, все об'єдналось, коли готували їжу, допомагали воїнам. До нас приєднались грузини. І багато допомагали, і в мене є в друзях багато грузинів, які допомагали. І так пішло, коли вже стала в Києві, да, солька. І вони тебе навчили? Навчили, да, Привчили? дуже, да, навчили готувати грузинську їжу. Почалося з шашлику. От. І вже далі ми. А ти, до речі, був в Грузії? Так, дуже люблю Грузію. Це приправа. Аджичка. Аджичка, да. Суха аджичка. Приправа до курки. Давай перемішаємо, нам треба її трішечки запекти, щоб вона взялася. Звідки ти взяв грузинську аджику? Повертаємося до грузинів. Значить, у нас є волонтери, які грузинка, абхазка, вона запропонувала і зробила свій авторський рецепт аджики по-абхазьки. Це сьогодні буде Нашою фірмовою приправою. Да, фірмовою приправою. Круто. Це на Волоському горіху, тут є різні смаки. Це аджика? Да, Володимир? На Волоському горіху. На Волоському горіху. Оце ти хочеш? Треба зігрітись. Не така вона і гостра. Ще є, Давай не будемо мене годувати тільки аджикою. ставимо курку. Да, не будемо чекати, ставимо зразу в парік, ти підходь, я тобі подам. Так, шеф. Так, шеф. Давай все ж таки поговоримо про громадську організацію «Рух змін». Дуже багато інформації немає в соціальних мережах, але від знайомих і друзів я знаю, що у вас дуже потужна активність. Розкажи мені, що ви зараз робите? Значить, громадська організація «Рух змін» створена у 2018 році. На зараз у нас є направлення реабілітація наркоалкозалежних, реабілітація військових, проєкт боротьби з розповсюдженням речовин, проєкт декору. Проєкт чого? Декору. Декору? Да, до речі, як все почалось. Ми знайомі з Олексієм Шпіоном вже ще до війни. Вони займалися кетерингом, у нас був створений проєкт декору і ми оформлювали заходи. От і так пішло, спілкувалися, потім почалась війна. І з першого дня ми всі почали допомагати. От, Олексій готував їжу, ми її розвозили. Так от. І далі все пішло по цей час. На зараз ми супроводжуємо військові частини, допомагаємо суто військовим. На початку війни це були більше цивільні.
У мене багато хлопців, які проходили реабілітацію, пішли воювати. Багато хлопців залишились в Києві, в організації і не захотіли уходити з відділення реабілітації. До речі, на той час було 35 людей і 30 залишилось. Готували, вивозили поранених. У нас відділення знаходиться в Гореничах. Це була така лінія розмеження між Києвом і ворогом. Підірвали міст, у мене залишилось 15 людей на відділенні в Гореничах, які, так скажімо так, займалися партизанщиною. Допомагали пораненим, стареньким людям, вивозили, розвозили їжу по дню, по ночах, добували їжу, пекли хліб. І це все відбувалося перехрестям Стоянка-Гореничі. Далі у нас у Білогородці був склад, склад був, де працювали пацани, які вже там проходили ресоціалізацію. Це паркетний цех, це цех декору. Ми його швиденько переобладнали під гуманітарну допомогу, під пекарню. Розташували 3 штаби. У нас було в Подільському районі і в Білогородці було 2. У Свято-Петрівському 1 штаб, була пекарня, був пункт допомоги постраждалим, хто виїжджав, кого виводили з цієї території, з Ірпеня, з Бучі. Ми там зустрічали і надавали допомогу. Облаштували бомбосховище. І якось так розвозили їжу хлопцям, ТРОшникам, ЗСУшникам, всім пацанам, хто там на той час тримав ворога. Слухай, а зараз, якщо ми вже кажемо про 24-й рік, зараз громадська організація, які основні направлення і що ви зараз робите? Давай так, про те, що можна розказувати. Про те, що можна розказувати. Маючи опит реабілітації більше 15 років, то ми відслідковуємо потребу, яка потрібна допомога. Допомога потрібна пацанам, військовим частинам у тактична медицина, генератори, техніка. Допомагаємо всім, чим можемо. А так же само ми супроводжуємо лікарні, реабілітаційні центри, клініки, які лікують військових. Зараз у нас вже є будинок, де ми проводимо психофізичну реабілітацію військових. Для хлопців це безкоштовно? Безкоштовно. Для військових нічого не сплачують? Нічого. Де ти знаходиш кошти для того, щоб з ними працювати? Шукаємо донорів, шукаємо інвесторів, залучаємо, звертаємось до всіх бажаючих, хто хоче приймати в цьому участь. З державою співпрацюєш? З державою співпрацюємо, але держава фінансово не допомагає, але супровід лікарень безкоштовний, там кудись перевезти. Всі відгукаються, всі надають допомогу. Якщо ми кажемо про ліки, це ж, напевно, що одна з головних статей розходу в тебе. По ліках, ми звертаємось в лікарні. Якщо треба медичний супровід, то ми вже є лікарні, з якими у нас меморандуми про співпрацю, і вони чудово допомагають з ліками, лікуванням, обстеженням пацанів. Скільки коштує реабілітація одного військового? Програма реабілітації 21 день. Плюс-мінус десь 15-20 тисяч гривень коштує реабілітація одного військового. Вони знаходяться ж в тебе на повному забезпеченні. Да. Тобто це і харчування, і проживання, і лікування, і реабілітація, і спілкування з психологами. Тобто Так. 21 день – це як зміна, людина заїжджає, Так. і ви з нею працюєте. Круто. Скажи мені, будь ласка, рух змін, з чого все почалося і коли? Все почалося у 2014-му. Ось був створений реабілітаційний центр для наркоалкозалежних. Хлопці проходили реабілітацію, залишались в організації. Треба було
залучати їх до якихось добрих справ. До речі, в програмі реабілітації рух змін є такі ніші, як реабілітація, ресоціалізація, адаптація. Це повний шлях людини, яка потім виходить повноцінно в соціум. Тобто він проходить реабілітацію, потім він залучається до ресоціалізації вже з виїздами в соціум, працевлаштуванням, супроводом в різних напрямках. Це може бути волонтерський напрямок, це може бути навчання, сертифікація як спеціаліста по залежностям, це може бути працевлаштування на роботу. Перший проєкт був «Стоп Драгс» створений, в якому ми боролися з розповсюдженням речовин, замальовували написи, співпрацювали з адміністраціями, залучали поліцію, комунальні служби міста Києва. І все це проводили по Києву. Потім другий проєкт був, у нас була така територія, наші наркоторгівці полюбляли паркові зони для розкладання закладок. І ми взяли в Подільському районі одну таку зону і почали її зачищати. Потім був створено проєкт «Виноградар Парк Сервіс». Це паркова зона, де на зараз альтанки, на зараз там ігрові майданчики для діток, зона відпочинку. На зараз цей проєкт працює, ми надаємо там відпочинок для військових безкоштовно. Хлопці можуть приїхати на відпочинок додому там на тиждень і з сім'єю прийти до нас, відпочити, посмажити шашличок, розташовуємо альтанки, мангали, скайпарк зона для діточок. Там наші військові відпочивають і так само ті, які проходять реабілітацію, можуть виїхати там пройти, об'єднатися з сім'єю. Наступний проєкт це був створений «Кошара Декор», оформлення заходів, тому що у нас залишались хлопці творчі люди. І так створили, що почали допомагати діточкам, їздити по дитячим будинкам, там надували шарики, робили фотозони. І все це пішло, набрало обертів, зняли цех і почали робити пацани своїми руками фотозони. Слухай, наскільки творчість, бо це творчість, впливає на реабілітацію військових? Тобто вони залучаються залюбки? Тут більше йде не тільки про військових, і про цивільних. Людина, коли знаходиться в процесі відновлення, це новий шлях, як кажуть, з нового листа починається, то треба людину, пройшов реабілітацію, треба людині знайти себе. Тому так і створювались напрямки, об'єднувалися там 3-5 пацанів, я дивлюсь, що треба щось, вони мають бажання йти в напрямку. І ми вже коригуємо, створюємо якийсь напрямок такий, щоб пацанам було де себе реалізовувати. З 2014 року існує громадська організація «Рух змін». Офіційно зареєстровано в 2018 році, але з 2014 року вже почали. За цей період 10 років в тебе були дуже різні проєкти. Чи можеш ти заакцентувати увагу на якихось декількох проєктах, які тебе дійсно дуже сильно вразили або запам'яталися? І чим? Скажу так, що всі проєкти рідні, всі проєкти захоплюють, всі проєкти переживаєш за все. Тому що це як мала дитина, вона створилася і ти цей шлях проходиш разом з пацанами. Чи є в тебе історії людей, яким ти допомагав? Зараз ви є, я не знаю, друзями, в них все окей, все супер, вони співпрацюють з тобою, чи ви зустрічаєтеся, чи ви спілкуєтеся? Як взагалі відбувається комунікація людей по відношенню до тебе після того, як ти їм допоміг? Дуже багато людей
є, з якими спілкуєшся, залишились друзями, яких супроводжуємо, яким допомагаємо. Це і цивільні, які постворювали сім'ї, і живуть, і запрошують мене на хрестини, стати хрещеним батьком. Да. І багато військових, які пішли воювати. Зараз, до речі, є пацан, який повернувся з полону. Пішов воювати в пограничні війська і повернувся з полону. Ми зараз відпрацьовуємо техніки і працюємо з ним в напрямку, як допомагати полоненим. І ми останній раз зустрічали пацанів і супроводжували їх в клініки, і спілкувалися, і надавали допомогу, там, предмети гігієни, водичку, там комусь треба було форму, тому що вони ж приїжджають там голі босі. Тому спілкуємося, підтримуємо як можемо. Знаєш, коли ти дивишся в соціальних мережах або в телеграм-каналах, коли хлопці повертаються з полону, ти бачиш їх очі, бачиш їх реакцію. І я не уявляю психологічний твій стан, коли ти знаходився там і коли ти бачив це першим і вперше. Да? Це, дякую тобі, що ти розвиваєш саме це направлення. Я думаю, що треба допомагати, треба хлопцям робити все можливе, щоб вони якнайшвидше відновилися. Ми цим живемо і тому реагуємо на потребу. Які проблеми є у військових? Як ви можете їм допомогти, як ви їм допомагаєте? Тим паче, що відбувається взагалі з людиною після проходження, скажімо так, бойових дій на нулі, це взагалі окреме питання. Але в тебе є якийсь досвід вже спілкування з ними, можеш ти цим поділитися? До речі, профіль – це залежності, да, мій. Дійсно, є залежності. Більше пацанів, які мають залежності, це після поранень, це після ампутацій. Вони використовують обезбол з наркотичним складом і звикають до нього, потім треба допомагати вивести його. По-перше, ця клініка виводить на медично, а потім вже психологічно ми підтримуємо. Запрошуємо в ком'юніті і вже підтримуємо, як кажуть, свого. В тебе так багато проєктів, що можна зупинитися, в принципі, на кожному і проговорити просто, як вони зароджувалися і що з ними зараз відбувається. Тому що з одного до другого перейти, в принципі, не складно, якщо ти розумієш, як це робити. А коли в тебе ще є команда? Скільки в тебе зараз людей працює? Та дуже багато. Є хлопці, які працюють. Це команда, де більше 30 людей. Це саме люди, які кожен день живуть життям громадської організації «Рух змін». Окрема ніша – це лікарі, лікарні, з якими ми співпрацюємо, на базі яких ми відпрацьовували техніки допомоги. Як по залежним, так по військовим, так і по цивільним. Відгукнулися всі. Самі мали бажання приєднатись, допомагати, приїздили. Навіть під час війни приймали поранених. Все робили для того, щоб допомагати пацанам воювати і тримати оборону. Співпрацюємо з лікарнею Амосова. У нас є донор-мобіль і ми збираємо донорську кров для військових, які проходять складні операції на серце, в них достають осколки. І ми по потребі Амосова реагуємо і виїжджає донор-мобіль. Ми проводили акції на Софіївській площі. Приходять люди, ми збираємо цільову, допустим, 4-ту мінус чи 3-ю плюс для хлопців, які готуються до операції. Як часто ви проводите саме такі акції? В тому році 4 акції у нас було проведено. Ми їздили і по Україні, в Києві, і їздили в Волинську область, проводили там акції збору. Був запит на кров, тому ми відреагували, поїхали збирати кров. Це такий був виклик для мене, тому що ми не медичний заклад, нам треба було напрацювати, знайти партнерську лікарню, яка, до речі,
ну, скажімо так, єдина в Києві відгукнулася на таку співпрацю, бо нам шведські партнери, до речі, з якими ми зараз теж співпрацюєте, надали такий автомобіль, і ми шукали лікарню. От Амосова відгукнулася, і ми почали з ними співпрацювати по цьому питанню. Приємно дивитись, коли хлопці після поранення достали осколочки, всі ці осколочки ми бачили, наблюдали, як воно проходить, були в операційних. В який момент, в якому проєкті ти зрозумів, що треба трішечки щось змінювати, йти може паралельно, або в іншому напрямку, або взагалі займатися якимись питаннями нагальними для суспільства? Це питання по Stop Drugs. У нас так потужно, якраз був час написів на стінах, треба було замальовуєш, тебе там можуть оштрафувати. Співпраця з адміністрацією, налагодити ці відносини, щоб поліцію долучали до цих питань. Виявити, де проходить розповсюдження. Це ж приїжджає людина на реабілітацію. Ти з ним спілкуєшся, він там недільку-дві відходить. І вже задаєш питання, маєш бажання розказати, де ти придбав. І якщо людина має бажання, він розказує, ми вже співпрацюємо з органами влади і напрацьовуємо ці питання, як припинити це розповсюдження. По кожному проєкту, мабуть, це виклик, які складнощі. Але коли ти доходиш і потім бачиш результат, ти готовий йти далі. Давай проговоримо про географію діяльності громадської організації «Рух змін». На зараз вся географія націлена на допомогу військовим, на допомогу цивільному населенню, постраждалим, тобто, скажімо так, на війну. Тому що, якщо ти не воюєш, то ти допомагаєш. Перекладаєш всі зусилля для того, щоб пацанам було краще, комфортніше, і вони більше могли виконувати робіт на нулі. Тому на зараз ми супроводжуємо таких військових, як Лють, Сафарики, ГУР, РДК, Національну гвардію. Вже на зараз ми залишили такі військові частини, яким ми допомагаємо. Якщо раніше там з 22-му році, з 24.02 ми допомагали всім, то на зараз ми вже вибрали військові частини, з якими ми співпрацюємо, яких ми супроводжуємо і надаємо цільову допомогу по потребі, по запиту. Шукаємо чи тепловізори, чи дрони, чи телевізори, планшети. От на зараз, плюс-мінус дрони є, держава надає, але комплектуючих, антени, кабеля, планшети, телевізори, всього мало, не вистачає. Тому ми на зараз там добуваємо їм закриваємо таку потребу. Скажи мені, будь ласка, ти співпрацюєш з різними організаціями, іншими. Чи переймав ти якісь методики, тактики, досвід в іноземних компаніях, в іноземних партнерів? Так. І от на зараз це частіше, тому що, допустимо, з Америкою в них є опит війни, є опит реабілітації військових, є опит, як працювати, техніки. І ми все запрошуємо до нас і переймаємо опит, спілкуємося онлайн, беремо програми реабілітації, шукаємо спеціалістів там в Америці, які мають опит, які готові поділитись. У нас є напрямок ампутантів. Є благодійний фонд в Америці, з яким ми співпрацюємо. Ми відправляємо їх пацанів до них, щоб вони там їм робили протези. А яка сама головна, скажімо так, проблем багато, напевно, що сама головна проблема хлопців, я маю на увазі військових, в плані реабілітації? Саме по моєму профілю залишатись тверезим. Там вони не вживають. Приїжджають сюди і як перегод, все, я відпочиваю. І от за тиждень людина набирає обертів. На зараз є вже
співпраця. Там ми співпрацюємо з Центром ментального здоров'я. До речі, він знаходиться в вашому районі, це в Ворзелі. Треба звертатись до спеціалістів. Є вже куди там створені платформи і фонди багато. Треба просто стукатись і просити допомоги, підтримки. Як зрозуміти оцей, знаєш, моментик, пунктик, коли треба звертатися? Це просто інформація для наших глядачів. Може, в когось є знайомі друзі або навіть родичі, яким потрібна допомога, але вони думають, ну, може, воно так якось пройде. Де ця грань? Ну, як кажуть, у кожної людини є сфери життя. Це фізична сфера життя, психологічний стан, і сімейний стан, і фінансовий. Треба дивитись, якщо просідає опрятність, людина вже не дивиться, що йому поїсти, потім психологічно зривається, агресії, фінансова. Якщо людина вже починає менше заробляти чи зовсім не працює, ломбарди, позики, то це вже привіди для того, щоб звертатися за допомогою. Андрюха, це наша пательня, Так. в якій ми, в принципі, готуємо всі зажарочки. Тому що, за чим? Беремо олію, додаємо цибулю. Та приємно наблюдати за тим, як два як чоловіки борщі, роблять да? красиво. До речі, стосовно кулінарії, готування взагалі. Ти казав, що у вас є повар, який, да? Кухар, який готує хлопцям харчування. Продукти ви закупаєте самі чи вам допомагають? Щось закопаємо, щось допомагають. Ми співпрацюємо з фондами, які супроводжують реабілітацію військових, допомагають частково. В соціальних мережах я бачив, що ви співпрацювали чи співпрацюєте з World Central Kitchen? Співпрацювали, співпрацюємо і вірю в те, що будемо далі співпрацювати. Як ви познайомилися з ними? Олексія знаю дуже давно, як вже є у вас проєкт кетерінгу. Ми допомагали, разом супроводжували оформлення заходів. Почалась війна, ресторатори об'єднались. На Арсеналі створили велику кухню готувати. І так ми далі почали працювати по волонтерці. World Central Kitchen готував рух змін, волонтерський проєкт, який був створений під час. І розвозив цю їжу, годували постраждалих, доставляли військовим, ТРОшникам. Так, я додаю. Давай. Вже підтомилося. Твоя діяльність, і ми казали про географію, рух змін. В яких містах ви бували і що ви саме там робили? Це почалось Київ, Київська область. Значить, Подільський район міста Києва на час повномасштабного вторгнення був створений штаб допомоги. В Свято-Петрівському був створений штаб, в Білогородці був створений штаб, в Гореничах був створений штаб. Всі ці штаби займалися цільовою допомогою постраждалим, військовим, пекарні, такмет, медицина, паливо, автівки. На той час реагували на все. Ми одні з перших, які з Вісікей зайшли в Бучу, які далі поїхали на Бородянку. Ми одні з перших волонтерів, які у вас завантажувалися їжею. Ми брали медицину, одягнення і їхали, відчиняли ті підвали, в яких ховались люди, і надавали допомогу психологічну, годували, одягали. Люди були ж зовсім розібрані. У мене досить в пам'яті, як ми відкрили підвальне приміщення гараж в частному будинку, і там ховались 40 дітей. Вони просиділи там 40 днів без виходу, там буквально і в туалет там ходили, і не їли, і люди там
жахливо дивитись. Да, моторошно. Слухай, давай зараз від перших днів, про які ти зараз розказав, я бачив, що ти виїжджав з місіями на схід. Треба відчувати пацанів, треба відчувати, як вони себе почувають, яка їм потрібна допомога. І тому їздили на схід, коли ти приїжджаєш до них на позицію, там автівку десь тупікуєш, да, накидуєш сітки, йдеш з ними там в підвал, готується обід, тому що швидко там розвантажуєш допомогу, розкидуєш. Це всі реагування, це все має дуже важливу частину. Я думаю, нам пора додати сюди, Як скажеш? да, Ще. курочку. Слухай, Андрій, а скажи мені, будь ласка, про плани на майбутнє громадської організації. Як ти бачиш наступні кроки, наступні дії? Ну, по-перше, це напрямок Volunteers Help Ukraine. Це допомога військовим частинам, це допомога пацанам, які воюють. Всі зусилля моєї організації спрямовані зараз на військових. Це автівки, це медтак, це допомога в реабілітації, відновлення. От якось так. Як можна допомогти твоїй організації або чим можна допомогти твоїй організації? Дуже легко. Можна зайти на сайт ruzmin.org. Ми є в соціальних мережах, Instagram, Facebook. Можна знайти мене, звернутися. У нас є там рахунки. Ми закликаємо на допомогу, тому що нам потрібна ця допомога. Вона йде вся на супровід військових частин, супровід ремонту автівок ми займаємося, закупка автівок, відновлення пацанів. Все йде ціленаправлено на військових на зараз. Може, в тебе є якась потреба і тобі потрібні, я не знаю, там люди, фахівці, співробітники, лікарі, чи є в цьому в тебе зараз потреба, що ми можемо долучити когось або запропонувати? Так, дійсно, потреба є в фахівцях. Це КПТ-спеціалісти, психологи, фізреабілітологи, масажисти. Чим більше буде таких фахівців, тим більше ми зможемо надавати пацанам допомоги. Тим ми зможемо розширювати свою діяльність, ми зможемо працювати з людьми на постійній основі. Тому що зараз ми долучаємо спеціалістів, сформована команда, але спеціалістів завжди багато не буває. Фінансувати такий проєкт тільки з донатів, я думаю, що дуже важко. Чи є у вас бізнеси, які вас підтримують, партнери, які вам є вашими донорами? Так, дійсно є. Це є ресторатори, заклад «Оджі Бургер», вони відгукуються на наш запит, допомагають і по донорству допомагали. І це бренд «Бабаду», джика, яка створена під час війни. До речі, цієї дівчинки, яка є автором цієї джики, воює брат, воює син. І цієї джики з прибутку йде більша частина на військових. Тому, купляючи аджику Бабаду, ти донатиш на ЗСУ. Давай додамо сюди томати і Давай. ще трішечки З двох рук. потримаємо. Да. Готов? Готов. Даше. Те, що треба. Я ще хочу розказати, от за мене болить душа, і я дуже хвилююсь за питання проєкту Hero System, реабілітація військових. Саме ми на стадії розвитку і дуже велика потреба в допомозі і в пошуку спеціалістів, в фінансуванні, в партнерстві, у всьому, чому можна. Тому що ми створюємо Helter. Це прихисток, платформа, в яку ти можеш прийти, долучитись, приймати участь в будь-якому вигляді. Тому завжди раді, завжди наші двері відчинені і чекаємо кожного, хто має своє бажання приймати участь. Ти кажеш про реабілітацію військових.
Так. А, Hero Assistant. цей же ж проєкт і займається реабілітацією полонених? Чи це- Так. Ми надаємо допомогу, зараз якраз відпрацьовуємо як, тому що ніша складна, дуже складна. Потребують спеціалістів, які мають досвід в цьому. Шеф, який готує їжу, правильну їжу, психологічна допомога і робота з їхніми родичами також потрібна. Є такий напрямок у нас онлайн. Кожну неділю проводиться онлайн заняття. Психолог веде, значить, відповідає на всі питання, як себе поводити, як розуміти, що до тебе повернулася вже не та людина, яка уходила на війну. І як відноситись, як реагувати на запити там, про допомогу, як реагувати на вживання алкоголю, як реагувати на відносини з дітьми. Над цим питанням ми також працюємо. Я тобі чесно скажу, я в захваті від того, що я зараз чую. Я дуже хочу, щоб люди знали, що це є. І якщо є потреба, можна звернутися до фахівців, які допоможуть, які 100% принаймні дадуть відповіді на якісь нагальні питання, на які, давай будемо відверті, самі люди не можуть відповісти. Не можуть самі люди відповісти на це питання і самі не можуть справитись, тому закликаю звертатись до спеціалістів. Саме спеціалісти можуть допомогти в розрішенні різних питань з військовими. Тому ми створили платформу Helter. Це прихисток для людей після реабілітації. Пацани можуть приймати, залишатись на платформі онлайн, офлайн і відновлювати себе, шукати там роботу. Ми допомагаємо, юридично сприяємо якось питання вирішувати. Особисте питання. Скільки військовослужбовців вже пройшли через твою програму? Ми займаємось цим питанням рік, приблизно Я розумію, що плюс-мінус, да, мабуть, пацанів 500. Скажи мені, будь ласка, якою ти бачиш нашу країну в майбутньому? Щасливу, квітучу, в якій можуть спокійно жити, навчатись наші діти. До речі, гарним прикладом є місто Ірпінь, і ірпінська влада, яка воювала, яка зараз потужно займається розвитком відновленням цього міста. Ми малювали разом з Дар'єю Суворовою тут мурал в центрі міста. І для мене було гарним прикладом, як може жити місто, як повинна відновлюватись країна. Саме час звертатись до бренду Бабаду, щоб додати абхазьку аджику. Хараджан, это прекрасный день, Слушай, да. Ой, зажгли, В слушай. Грузии говорят, «Quella pere cargate книба», это все будет как ты хочешь, брат. Можно я с тобой, ты как бы, вот. Слухай, я тобі дуже вдячний. Я хочу, по-перше, віддати твого ножа, з яким ти сьогодні працював. Дякую. Дякую. Хай він залишається в тебе на спогад про волонтерську кухню, про те, що ти сьогодні приготував прекрасну страву. Ніж не можна дарувати, тому я просто так. Можна там. Позолочу тебе, слушай.
Ай, дякую. Ну і знаєш, в нас є традиція. Всі, хто з'являються на нашій кухні, обов'язково залишають свій автограф. Я дуже хочу, щоб цей автограф від тебе теж залишився на цій нашій штуці. Просто залиш рух змін. І сьогодні цей рух змін також був на кухні, тому що я думаю, що твою страву ми візьмемо до уваги. Ми будемо чекати тебе на нашій кухні, коли тобі просто захочеться приїхати в гості. Рух змін Що це ви Forever. тут пишете? А де автограф? Ну, слушай, идеолог, слушай, Ну, а ставит як же, ну, авто обязательно такой горячий, большой. По-грузинськи. Ваша курочка сьогодні була беліссіма. Дякую тобі. Дякую. Дякую, що проконтролював. Забираю слово. Шеф, ти, слушай, горячий. Я хочу в тебе спитати, як тобі враження і які твої емоції. По-домашньому, по-комфортному, як в себе вдома. Я хочу, щоб в тебе вдома була подушка у вигляді мапи України. Ти як людина, яка допомагає відновленню нашим військовим, а вони нас зараз захищають. Вони захищають наш дім, ти захищаєш і допомагаєш їм. Ми маємо допомагати один одному. Хай ця подушка буде в Дякую. тебе на згадку Дякую. про сьогоднішній день. Дякую. Друзі, це волонтерська кухня. Ми будемо продовжувати. Слідкуйте за тим, що відбувається на нашому каналі, слідкуйте за нашими гостями і допомагайте один одному. Ставте лайки, вподобайки, дзвіночок і слідкуйте за наступним виступом. Слава Україні! Героям слава!